Обмін компліментами та розмови про мирний план для України. Китайський лідер Сі Цзіньпін приїхав до Москви. Він вже зустрівся з російським диктатором Владимиром Путіним. Хоча основні переговори заплановані на завтра, лідери вже окреслили головні теми. Обговорили війну в Україні, а також розвиток двосторонніх відносин. А ось експерти кажуть, такий візит свідчить про те, що Росія стає дедалі більш залежною від Китаю. Про перший день китайського диктатора у російській столиці та чи дасть Сі Цзіньпін зброю Путіну, розповість Мирослава Танська-Віколова. Дорогий президенте Путін, я завжди називав вас своїм другом. А цей друг уже майже тиждень як військовий злочинець. Втім, китайського президента це не тривожить. Сі Цзіньпін таки прилетів у Москву після запрошення російського терориста. Це перша поїздка Сі за кордон після обрання його президентом, а ще від початку великого вторгнення. Да, китайський лідер. Китайського лідера зустріли на найвищому рівні з усіма почестями – оркестр, бігборди китайською мовою. Але особисто московський до пекінського диктатора в аеропорт не приїхав. Зустрів його вже в Кремлівському палаці. Там вони провели зустріч віч-навіч. Путін уже традиційно почувався кепсько. Користувачі соцмереж помітили, що він не міг контролювати своїх ніг. Регулярно смикався, ноги трусилися і викручувалися. Попри це, поговорити таки вдалося. Диктатор привітав Сі з переобранням на пост глави КНР. А той своєю чергою висловив сподівання, що на наступних президентських виборах росіяни знову оберуть Путіна президентом. Наступного року у вашій країні відбудуться чергові президентські вибори. Завдяки вашому сильному керівництву Росія досягла значних успіхів у процвітанні та добробуті країни. Я переконаний, що народ Росії підтримає вас у найкращих зусиллях. Водночас Путін заявив, що детально ознайомився з так званим мирним планом Китаю щодо врегулювання української кризи. Саме так Китай називає війну Росії проти України. Згідно з цим планом, сторони мають припинити вогонь та почати домовлятися. Але така пропозиція відповідає інтересам Кремля і фактично схвалює окупацію українських територій. А ще дає Москві більше часу на підсилення і відновлення наступу. Про це заявляли українська влада та західні лідери. Окрім цього, напередодні поїздки до Москви Сі Цзіньпін виклав своє бачення війни в Україні на шпальтах російських пропагандистських ЗМІ. За його словами, Китай дотримується в конфлікті неупередженої та об'єктивної позиції. Буцімто всі зусилля Пекіну спрямовані винятково на сприяння миротворчому процесу. Для врегулювання конфлікту необхідно дотримуватися статуту ООН. На думку Сі Цзіньпіня, всі країни мають керуватися концепцією загальної безпеки. І це разом із переговорами єдиний шлях до завершення війни. Такі заяви з боку Китаю свідчать про те, що Пекін може піти на співпрацю з Москвою, виправдовуючи це тим, що нібито хотіли досягти миру. Однак Україна пішла війною і далі. Такої думки дотримується журналіст Віталій Портников. Китай може використати свій мирний план для виправдання подальшої підтримки Російської Федерації в час їх конфронтації з Заходом. Китайська Народна Республіка очевидно сприймає Російську Федерацію як ефективний інструмент у власному протистоянні з західними країнами і готова підтримувати Російську Федерацію доти, доки Росія буде залишатися таким ефективним інструментом. Втім, досі точно не зрозуміло, чи таки зможе Китай наважитися передавати Росії зброю. Я думаю, якщо її поставить, то щось через треті країни і в обмежених масштабах рівно стільки, аби не дати Росії програти, але й не дати Росії перемогти. Візит Сі Цзіньпіня показує, що Росія стає дедалі більш залежною від Китаю, адже наразі це чи не єдиний її потужний союзник. Росії немає в цьому світі, вона розмивається попри ядерний арсенал, попри війну, яку вона веде, попри погрози, які відбуваються, все. Вона абсолютно розмивається через те, що обрала саме ось таке положення, скажімо, бути залежності від Китаю. Вони будуть йти на все, і тут уже Путін буде йти на все. І тому вони роблять ось таке державне свято з візиту лідера Китаю. Тому що немає ніяких візитів проривних у Путіна і до нього. Китай може для себе вибити і виторгувати ще більш кращі умови.
Наступного дня, тобто у вівторок, відбудуться офіційні перемови між російською та китайськими делегаціями, за підсумками яких чільники двох близьких країн проведуть прес-конференцію. Поки що розмови між двома диктаторами – це радше обмін думками, які мають підкреслити високий рівень між Російською Федерацією та Китайською Народною Республікою, а також плани їхніх відносин на майбутнє. Дорогий президенте Путін, п'ятий канал. Ну і нагадаю, що всі матеріали наших кореспондентів, наші розмовні студії і авторські проєкти ви завжди можете переглянути на ютубі п'ятого каналу. Заходьте, коментуйте і обов'язково підпишіться. Ще 350 мільйонів доларів про новий пакет військової допомоги Україні оголосили США. Про це йдеться у заяві державного секретаря Ентоні Блінкена. Цю інформацію підтвердив і Пентагон. Новий пакет військової допомоги містить додаткові боєприпаси для реактивних систем залпового вогню «Хаймерс» та «Гаубиць», а також боєприпаси для бойових машин піхоти «Бредлі», ракети «Харм», протитанкову зброю та річкові катери. Відповідно до делегування повноважень президентом Байденом, я маю дозвіл на передання Україні американського озброєння та обладнання на суму 350 мільйонів доларів. Ми вітаємо більш ніж 50 країн, які об'єдналися заради підтримки України в захисті її суверенітету і територіальної цілісності. Тільки Росія може припинити свою війну сьогодні. Поки вона цього не зробить, ми підтримуватимемо Україну стільки, скільки потрібно. ЄС погодив план прискорення постачання боєприпасів Україні та поповнення власних складів зі снарядами. Його сума понад 2 мільярди євро. Про це заявив кореспондент Радіо Свобода Рікард Джозвяк. За його словами, на засіданні Ради ЄС погодили ініціативу, яку висунув глава європейської дипломатії Жозеп Борель. Тобто вирішення проблем дефіциту боєприпасів та прискорення темпів їх постачання. Офіційно деталі домовленостей поки що не оприлюднили. До слова, глава МЗС Угорщини заявив, що Будапешт відмовився долучитися до ініціативи. Перед самою зустрічю лідерів Борель висловив сподівання, що країни схвалять пропозицію, яку він представив, із трьома напрямками. Серед них – збільшення постачання артилерійських боєприпасів для ЗСУ, спільні закупівлі європейських держав та прискорення їхніх темпів для поповнення власних запасів, а також нарощування виробничих потужностей Європейського оборонпрому. Надання партнерами нових пакетів допомоги для України свідчить про єдність на шляху до перемоги над країною-терористкою. Про це у своєму вечірньому зверненні заявив президент. Володимир Зеленський подякував партнерам і ще раз наголосив, що винні у воєнних злочинах мають бути покарані. Наші європейські партнери погодили спільний план, щоб прискорити постачання снарядів для нашої артилерії. Вага цього рішення – 2 мільярди євро. Передбачено як невідкладне постачання, так і виробництво боєприпасів. Це стратегічний крок, те, що додає впевненості в нашій єдності, в незмінності руху до перемоги над державою-терористом. Дякую усім нашим партнерам в Європі. Усім, хто дійсно зацікавлений, щоб Європа була сильною і вільною. Оголошено сьогодні і про новий оборонний пакет від Сполучених Штатів Америки. Обсяг 350 мільйонів доларів. Це ракети для хаймарсів, артилерійські та інші боєприпаси. Все, що дійсно необхідно, щоб підтримати наших воїнів. Дякую президенту Байдену, Конгресу, усім американцям. We'll be right back.